Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 січня. Сьогодні у випуску. Влада області рятує від холоду пацієнтів Охтирської психлікарні. Боротися зі снігом у дворах сумчан. Топ-тема апаратної наради в мерії. На Конотопщині відкрили капітально відремонтований будинок культури. Евакуація. З Охтирської спеціалізованої психлікарні номер 2 довелось вивозити хворих до іншого профільного закладу. Проте з кількох автобусів, що приїхали за пацієнтами, пропустили на територію лише один. Решту заблокували біля воріт самі працівники лікарні. Ексклюзивний репортаж телеканалу АТВ з подробицями інциденту. Дивіться далі. На території обласної спеціалізованої психлікарні номер 2 у селі Високому Охтирського району людно і неспокійно. Медики виводять хворих із другого відділення на евакуацію. В некоторых отделениях после праздников произошло снижение температуры. Температура в одном из отделений опустилась, согласно акта, по-моему, 14 градусов. Здесь есть пациенты, которые находятся на принудительном лечении, помещены сюда по решениям суда, есть недееспособные люди. Если температура снижается ниже определенного порога, их должны обеспечить им надлежащие условия содержания. Головний лікар підтверджує, після різдвяних свят стався порив у тепломережі. Відтак виникла аварійна ситуація. У нас у відділеннях трьох, це відділення 5-7, нарколіжка 4-го відділення, де температурний режим не відповідав. Цифри були низькі, ну, скажімо так, 14, 15, 16, 17 були. Після того, як ми це повідомили 10-го числа, доповідна є, ми написали причину на наш погляд, чому це сталося. Був виданий наказ управління охорони здоров'я, сьогоднішня дата, від 13.01.17 року, номер 25-ОД про організацію переведення хворих. Керівництво лікарні необхідність рятувати людей з цієї ситуації начебто розуміє. Натомість персонал блокує евакуацію хворих. Ми стоїмо вже тут з обіду, нас мають закривати, нашу больницю, і ми вийшли на протестування. На посаді головного лікаря психлікарні у Високому представниця партії «Батьківщина» і екс-депутат Сумської обласної ради Лілія Неофітна із 2009 року. Вона говорить, проблеми з опаленням виникають у них не вперше. Утім, запевняє, пацієнти холоду не відчули. Але чому за 8 років її роботи не добудували котельню для альтернативного палива, якщо потрібного вугілля немає? Чому не відремонтували мережі? Чому не звертались за допомогою до народного депутата, однопартійця? Чи до голови обласної ради? Адже обидва вони теж представники «Батьківщини». Ці запитання без відповідей. Щоб не було ніякого, розумієте, соціальної напруги зі сторони хворих, особисто проходила по відділеннях, по палатах і розказувала хворим. Звичайно, категорія хворих, які в першу чергу відмовлялися, не дивлячись на те, що вони стверджували, що їм не холодно. Ну, ми вживали заходи, звичайно, ми теплий одяг їм дали, їм другу ковдру дали, ми там, щоб вони рухалися і чай пили. Начальник обласного управління охорони здоров'я у Високому з самого ранку. Говорить, влада області миттєво зреагувала на порушення температурного режиму в обласній спеціалізованій психіатричній лікарні номер 2. Кілька автобусів з обласного центру негайно виїхали до Високого рятувати пацієнтів від холоду. У психіатричному закладі є категорія людей, які Конституційним судом визнані недієздатними або судом їм призначене примусове лікування. І ці категорії людей держава має забезпечити відповідно до Європейської хартії захисту прав людини ті умови, в яких потрібно перебувати цій категорії хворих. На жаль, вони не могли бути дотриманими тут, ми не могли ніяк реагувати. Як запропонувати перевести цих хворих в інший лікувальний заклад такого ж профілю, мова йде про Роменську психіатричну лікарню. Там підготовлені нами були два відділення повністю звільнених, були підготовлені палати для психіатричних хворих на туберкульоз також окремо. Сергій Бутенко обурений, що саме персонал блокує перевезення хворих. Коли ми приїхали забирати хворих, стикнулися з протестом медичних працівників, жителів села, адже багато з них, хто працює в цьому закладі, і вони вважають, що це може бути призвести до того, що вони втратять роботу, хоча я їм пояснював, що це все рівно оплачується відповідно до законодавства цей період, поки хворі будуть там, і заклад утримується, і ніякої загрози закриттю закладу сьогодні немає. Проте не слухали мене.
Начальник управління охорони здоров'я говорить, ситуація у психлікарні села Високого, де умисно перешкоджали перевезенню людей із неприпустимих умов, потребує втручання правоохоронних органів. Маю пряму відповідальність перед державою за стан хворих. І коли хворі перебувають плюс 9 градусів, це не є нормальним. І я, як начальник управління охорони здоров'я, як державний службовець, зреагував миттєво на всі ці події і організував процес переведення хворих. Проте блокування сьогодні цього процесу і думання лише за себе дорогих, на жаль, не є раціональним і правильним. Відтак, лише увечері медики-пікетувальники відчинили ворота, і автобус із 24 пацієнтами таки вирушив до Роменської лікарні. А ситуацію у психлікарні села Високого розбиратиме спеціальна робоча група на рівні облдержадміністрації. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Форс-мажорна ситуація навколо другої психлікарні стала питанням номер один на апаратній нараді при голові обладміністрації. Хто винен і що далі робити, розбиралися керівники обласного рівня. 13 січня з холодного полону вивезені 24 пацієнти, доповідає головний медик області. Констатує, всі доставлені до Роменської психіатричної в набагато кращі умови перебування. Саме для них виділили два окремі відділення. Щоправда, стан деяких викликає занепокоєння. Особисто супроводжував цих пацієнтів туди. В нормальних умовах розміщені вони сьогодні, при нормальному температурному режимі 23 градуси, але ті, як виглядали ці хворі, я хотів би також, щоб правоохоронні органи звернули на це увагу, тому що хворі всі виснажені, кахексичні. У 5 хворих із 24 виявлена пневмонія і рентгенологічно зафіксована. 200 людей на сьогодні в закладі залишилися завдяки політичним пікетам. І на сьогодні відповідальність за їх стан, і здоров'я і життя несе головний лікар. Я це хочу відповідально заявити. І за такі дії головний лікар вже має нести відповідальність, а не пікетувати тут адміністрацію. Начальник управління охорони здоров'я обурений звинуваченням з боку головного лікаря другої психіатричної, які та розповсюджує в інтерв'ю інтернет-виданням. Головний лікар там розповідає, що хворим 1 гривня була виділена на харчування, що один з народних депутатів дав 1,5 мільйона, якби не він, щоб помер. Так хочу зазначити, що 1 мільйон 596 тисяч 560 гривень були розподілені вами, Микола Олексійович, на початку року з залишків медичної субвенції за 2015 рік, з яких 600 тисяч пішли на медикаменти, і їх складала не гривню, як вона говорить, а 8,33, на харчування 10,55. В інших психіатричних закладах цей показник був менший. Сьогодні популістські слова, що хтось штучно чогось не давав, що хтось штучно чогось не витримував, не відповідають дійсності. Наприкінці ще я теж розбираємося зараз. Наприкінці року було закуплене вугілля, яке на сьогодні ми бачимо, що воно закуплене дорожче, ніж його можна було закупити. І його сьогоднішня якість, яким топлять, дає такий температурний режим. Медзаклад отримував кошти з обласного бюджету і на заміну котлів, капремонт очисних споруд, харчування і медикаменти. Чому на початку року пацієнти опинилися в нелюдських умовах, розбирається спеціальна комісія. Факти порушення прав пацієнтів керівництвом другої обласної психіатричної лікарні мають розглядати правоохоронці. Такий висновок очільника області після подій 13 січня на Охтирщині, коли головний лікар та сільський голова перешкоджали вивезенню хворих, що довгий час перебували в приміщеннях при температурі плюс 9, плюс 10 градусів. За словами Миколи Кличка, завдання медиків – відповідати за життя та здоров'я пацієнтів, а не гратися в політику. Я хочу нагадати, хто у нас рік керував обласною радою. Керівництво однопартії Жалілі В'ячеславовні, Лілі Павловні неофітної. А то у нас тут політикою прикривається, рік керували, в тому числі комунальними закладами. Якщо щось не влаштовувало, можна ж було Лілі Павловні звернутися до свого однопартійця, керівника обласної ради, всі питання вирішити, я думаю, так. А тепер, коли помінялося, тепер на здорову голову проблеми хворої голови намагаються перекласти. Ну так не буває. Люди ж знають, хто коли керував, хто чим займатися, навіщо вводити в оману. Тому давайте ми будемо чітко працювати, спокійно, без політики, як державні службовці, які мають виконувати закон, конституцію, захищати права людей, в тому числі і хворих. Учні Сумського профтехучилища будівництва та автотранспорту, де розмерзлась система опалення, продовжать навчальний процес в інших закладах. За висновком спеціальної комісії обласного управління освіти та науки, керівник училища Ігор Козелуб вчасно не повідомив про аварію в тепломережі 26 грудня і видав розпорядження повністю відключити навчальний корпус. Оскільки директор прийняв рішення припинити опалення навчального корпусу, злити воду,
А ми добре розуміємо, який був температурний режим. Ми знаємо, що, по-перше, не вся вода була злита, ніхто не проконтролював. Температурний режим, температура зовнішнього середовища була доволі низькою. І це все привело до того, що тривалий час відключення вплинуло на розмерзання системи опалення. Давати письмові пояснення керівник закладу відмовився, тому Департамент освіти та науки подав до міністерства клопотання про розірвання з ним контракту через невиконання службових обов'язків. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Прибирання міста від снігу і виділення матеріальної допомоги жертвам двох вибухів у багатоповерхівках Сум – основні теми сьогоднішньої апаратної наради в мерії. Також говорили про збільшення кількості безробітних та стабілізацію епідемічної ситуації в місті. Деталі у наступному сюжеті. Питання прибирання міста від снігу найактуальніше на кожній зимовій апараті. Однак сьогодні мер Сум свою риторику змінив та визнав – почищені в місті лише магістральні шляхи. На роботу комунальних та приватних ЖЕКів серйозні нарікання. Я ж в службі 1580 як сказав, хто не почистить за вихідні свою територію, на парадку до міського голови не приходить. По причинах яких, що треба йти і продовжувати чистити. Ну, сьогодні ви бачите, що була відлига, зараз у нас знову мороз, і зараз дуже складніше буде чистити. Віталій Володимирович, більш на даний момент зараз до мого розпорядження вивозити сніг з магістральних доріг не потрібно. Давайте звернемо увагу і будемо вивозити з дворів, бо двори попливуть. Окрім того, що внутрішньобудинкові дороги та тротуари не прибрані, лише деякі ЖЕКи почали їх посипати, убезпечуючи містян від травматизму. Зараз мороз, побачите, що сьогодні буде ожеледиться на тротуарах, треба сипати, треба давати, нашим комунальним ЖЕКам, давайте, будь ласка, гранатсіл, сіль, хай посипають тротуари. Тим часом мерії досі визначаються з виплатою матеріальної допомоги містянам, що постраждали під час вибухів на вулиці Металургів 24 та проспекті Лужпи 52. Є акти обстеження, є дефектні акти, є зведений кошторисний розрахунок по металургів 24. На середині тижня ми очікуємо надходження таких документів по Лужпи 52. Я думаю, що якщо не сьогодні в кінці дня, то завтра в першій половині дня ми звернемося до фінуправління з документами про відкриття резервного фонду. Відкриття резервного фонду для мешканців вулиці Металургів мерії лише планують, хоча від часу вибуху пройшло вже майже два тижні. А от ситуація на проспекті Лужпи 52 ще складніша. Над актами обстеження та визначення матеріальної шкоди в мерії вже працюють цілий тиждень. Тим часом міські епідеміологи звітують, вірус грипу практично відступив. Ситуація сьогодні по грипу у нас стабілізувалася, і ми маємо без трьох осіб 1200, тобто це наш практично межепідемічний період, тому сьогодні у нас загрози, контроль ведеться, моніторинг ведеться, тому ситуація сьогодні стабільна і спокійна. Будемо надіятися, що ті прогнози не збудуться, але ситуацію будемо відслежувати. Ми ввели моніторинг продовжений, зважаючи на те, що область відмінила. Ми зараз продовжимо моніторинг захворюваності для того, щоб своєчасно при необхідності втрутитися в подібну ситуацію. Статистика міського центру зайнятості менш оптимістична. Кількість безробітних сумчан стрімко зростає. 3300 безробітних, кількість збільшується за рахунок звільнення найманих працівників у фізичних осіб, а також завод «Фрунзе» на останній тиждень 25 безробітно зареєструвалось та скорочення банка «Валь». Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Особливим дітям – особлива увага. Представники радикальної партії Олега Ляшка привітали учнів 11-ї школи із новорічно-різдвяними святами. Малеча віддячила концертом. Солодощі, повітряні кульки і гарний настрій. Святковий захід для учнів початкової школи та дітей з особливими потребами взялися влаштувати місцеві радикали. Це не перший візит партійців до 11-ї школи. У закладі впроваджується інклюзивне навчання, тобто разом з усіма вчиться й особлива малеча. Підтримувати дітей радикали вважають за необхідне. Вітають малечу з новорічними святами. Навзаєм отримують щирі емоції та концерт. Ой, ти матінь,
Завдяки зусиллям представників партії Радикальної партії Олега Ляшка у нас сьогодні відбувається цей чудовий захід для учнів з особливими освітніми потребами. Їх уже 28 чоловік і навчаються вони у всіх класах. Тому ми дуже раді, що є добродії, є гарні люди, які всі святкові дні можуть завітати до нашого закладу і привітати дітей. Малеча сповнена вражень, не стримує щасливих посмішок. Новий рік вони зустрічають, як і годиться, із колядками та щедрівками. А головне – у теплому колі друзів. Від Радикальної партії Олега Ляшка школярі отримують солодкі подарунки. Партійці обіцяють підтримувати школу і надалі. Вітаю всіх з новорічними святами. Робити для дітей щось добре – це завжди приємно. Це наш маленький вклад в розвиток нашої батьківщини. Здоров'я діткам, вчителям, заучу, директору, батькам присутніх дітей, побажати їм терпіння, наснаги. Діти – це наше майбутнє, і саме дітей ми повинні завжди підтримувати, тому що саме від них залежить те, куди далі буде йти Україна, як вона буде розвиватися. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На Конотопщині нащедрували майже мільйон гривень. За ці кошти капітально відремонтували районний будинок культури. З нагоди відкриття відгримів святковий концерт з віншуваннями, щедрівками та феєрверком. Подробиці у нашому матеріалі. У районному будинку культури Конотопського району, що у селі Попівка, на сцену виходить дітвора в маскарадних костюмах з віфлеємською зіркою в руках. Водять маланку та козу за традицією щедрого вечора. В залі звучать щедрі віншування, щоб був достаток у кожному домі мир та злагода. Святковий концерт проходить на честь оновлення районного будинку культури Конотопського району. Місцеві жителі радіють таким змінам, адже останній ремонт у цьому закладі бачили 15 років тому. Зараз проти того, що було, так набагато краще. Вже ж, ну я не знаю, мене слів, мабуть, не хватить сказати, як зараз тут прекрасно. І зал глядацький, і сцена. Сцену збільшили, набагато більша стала. Розумієте, це і для села важливо, і важливо для району. От районний будинок культури, я думаю, що повинен і бути таким. Капітальний ремонт будинку культури обійшовся районному бюджету в майже мільйон гривень. За півроку реконструювали фоє, кабінети, глядацьку залу, сцену, гурткові кімнати, замінили вікна та двері, облаштували санвузли і часткову покрівлю. Буде займатися дітки даного населеного пункту і всі бажаючі з інших населених пунктів Конотопського району. Зараз ми працюємо, щоб працював тут хореограф і інші дуже другі цікаві керівники гуртків. Якщо не вкладати кошти в розвиток культури, говорить керівник обласної галузі Олена Мельник, держава ніколи не стане міцною. А саме культура здатна об'єднати всіх українців навколо національної ідеї. За значний особистий внесок у розвиток національної культури хочеться вручити подяку управлінню культури обласної державної адміністрації Миколі Михайловичу Горбенку, голові Конотопської районної державної адміністрації, і подякувати за ту велику турботу про нашу галузь. Статус районного Попівський сільський будинок культури отримав у 2000 році. Нині тут працює 11 гуртків, серед яких вокальний, художнього читання, об'єднання «РБКльна кухня». На базі РБК відтоджують свою майстерність і аматорські колективи Конотопщини.
чоловічий вокальний ансамбль «Єзуч», народний вокальний ансамбль «Дивограй», ансамбль «Кольори та надія». Тут створені умови для розвитку дитячої творчості. При будинку культури діє зразкова дитяча вокальна студія «Самоцвіти Конотопщини» та дитячий вокальний ансамбль «Світоч». Дійсно, ми хочемо, щоб у нас культура жила, щоб наші люди, які проживають на території нашого району, відчували себе затишно, комфортно. За минулий рік в Конотопському районі відремонтували 35 закладів культури. На це спрямували понад 4 мільйони гривень. До привітань працівників галузі долучається заступник губернатора Іван Боршош. Я щиро вірю, що найближчим часом ми завершимо військові дії. Ми однозначно переможемо, бо вже сьогодні дбаємо про майбутнє. Сьогодні ваша влада вкладає в майбутнє, адже культура – це те, що ми передаємо з покоління в покоління. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Всі подробиці святкового дійства з нагоди відкриття оновленого районного будинку культури на Конотопщині дивіться у вечірньому ефірі АТВ 17 січня о 20:30. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди від моєї колеги, а з вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.